спину покажи. О, наш человек. Вот ты же. Ты включил запись? Ну да. А звук есть? Сейчас есть. Есть сейчас, блядь. Что мы робим сегодня, блядь? Вводим в эксплуатацию парохоботу, блядь. А без этого нельзя? Можно, я потом запикаю. Парохоботу вводим кун. Да? ПС-08. Короче, пацаны, поработают ним 3 года, заработают на делиф, а потом поставлять делиф, да? А цей продадуть дальше? Ні, цей ми на метал здамо вместе с трактором. Та чо нам слышишь? Ні, не швидий, блядь, на метал. Нормально все буде. Якщо буде нормально, що ви його не розорвете, знімемо відос, блядь, що продається. І я думаю, хтось та й купує. Проводим вот в експлуатацію, як я і казав, нашого навантажувача хлопцям. Ну, будуть займатися потім там гідравліка і всім іншим. А вот в експлуатацію треба зробити. Ні-ні-ні-ні! Оп! Стоп! Чуть ниже оцю стрілу! Крайній рычаг! Іще руль вправо, іще вперед, вправо! Да, це треба вже руками тут. Все, йди сюди пока. Чуть-чуть типа в это, вперед, да? Так. Опа, есть. Что там? Ще вперед надо. Давай, давай, ще вперед. Оп, і тепер отак, да, завалить його, да. Ні-ні, ще вперед. Да, уходи, уходи. Опа, та ёлки-палки. Іди этот, циліндр попробуй втяг. В обратно, в обратно. Неправильно, наверное, эту шлангу при. Во! Неправильно рычаг. Ще! Ще, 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 ще! Хорош! Все! Тепер эту стрілу в подъем! Стой, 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 стой! Вниз, чуть вниз! Оп! Стоп! Надо молоток! Давай этот! Да! Двери! Двери! Что там? За мной сейчас дивись этот! Ребро! Давай, давай, давай. Оп, все, все, полностью. Стрелы можешь полностью до упора поднимать. С ковшом сейчас покажу. Давай отсюда на вылет эту стрелу. Оп, стоп, стоп, все, стоп, выключи. Оп, все, опять. Давай.
ти подимай, подимай, ще не найдеться. Нічого не найдеться, давай. Нічого, не бойся, ще давай. Я бачу, давай. Не спіши. Оп, все. Ковш. Ковш плаваючий, дай ковш плаваючий. Висока, і все. Перекинувся, бо що висока сильно стоїть, поняв? Вон, подивись. Ти точно знаєш, куди ковш? На підйом, а куди на опуск? Не знаєш. Значить, опускай стріли. Плаваючий давай, плаваючий, не бойся, гуманав. Короче, со стрелами ніяких вопросов. Не-не-не, ви по одній стрелі опускайте, потому що не устине масло в гідробак, короче, этот буде викидувати. Плаваючий ковш дай. Ковш плаваючий. Ковш плаваючий. О, зараз опуститься. О, а це ти принудиловку дав? Да. Оце принудилов, значить підйом правильно працює, понял? Ну гідравліку треба робити. Все, виключай ков. Во. А ну на підйом. Виключай, все. А, то було плаває. Да, да. Ні, у тебе правильно, значить, гідравліка зараз підсоєдня. Хорош, не піднімай. Піднімай стрілу тепер оцю. Хай отак і висить, стрілу на виліт. Да, давай. Подымай, подымай, ясно. Оп, все. Ну выйди, подивись, який він. Звук іде, Юро, все? Да? Тепер дивись, стріли опускаєш похеру яку, але по одній. Щоб масло у тебе успіло, ну, гідробак. Да, тому що буде плювати, воно зашумує, якщо дві стріли одразу, не успіває масло туди уходить, сюди уходить і це. Ну, при погрузці, це ж максимально до 6 метрів, ну ти ж так пользуватися не будеш. Що там, введення в експлуатацію, можна сказати, пройшло нормально. Там хлопці ще деякі нюансики підрегулюють у себе, якби там по гідравліці, по тому всьому ділу. В принципі, ну, навантажувач якби працює більш-менш адекватно, але ну, для роботи по-любому потрібно якби гідравліку робити. Ну, я думаю, розподільник треба міняти, ну, а там подивляться, якби самі розберуться. І противагу зроблять теж, тому що вони планують цей трактор, щоб постійно був якби у них з навантажувачем. А ну, Вова, Вова, розвернись, розвернись спиною, спиною розвернись. Стой, стой на місці. От так. Все, дякую за перегляд, до побачення. Хай працює.